Сьогодні познайомлю вас з сокоохолоджувачем китайського виробника Кулик, який використовують в барах, кафе, ресторанах, спортивних клубах для підтримки в охолодженому стані овочевих, фруктових соків, морсів, молока, чаю чи кави. Також апарат служить для видачі напоїв. Для продукту передбачена одна ємність на 15 літр. Чаша для напоїв виготовлена з прозорого ударовитривалого пластика, на внутрішній частині якого є відмітки літражу та позначка максимального наповнення контейнера рідиною. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі. Для запуску роботи на корпусі сокоохолоджувача знаходиться дві кнопки. Одна із них запускає лопасті, інша запускає режим охолодження. Після запуску апарата лопатки всередині починають крутитися, що гарантує однорідність консистенції і температури продукту. Передбачено дозуючий краник, що дає безперебійну подачу вмісту контейнера, і каплезбірник, який забезпечує чистоту коло апарату. Для безперебійної роботи необхідно щодня мити апарат і проводити періодичне технічне обслуговування. Оптимальним для роботи є умови приміщення до плюс 35 градусів. Невеликі габарити дозволяють встановити обладнання на барній стійці або прилавку.